шановні колеги народні депутати, Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Наша команда буде підтримувати цю ратифікацію, але ми маємо декілька принципових застережень. По-перше, ця угода має бути ефективно реалізована, а не так, як сьогодні реалізується інвестиційний план «Укрзалізниці». Тарифи підняли, зібрали мільярди і мільярди коштів з української промисловості, з українських аграріїв. Але ці кошти навіть не спромоглися використати на створення нового парку рухомого складу з українського металу, так як це обіцяли зробити. Кошти зібрали, а сьогодні українські металурги, українські аграрії посилають сигнал СОС уряду в зв'язку з тим, що вони не можуть ані сировину підвести, ані готову продукцію відвантажити, в тому числі в Європу. Це удар по торгівельному балансу країни, це удар по валовому внутрішньому продукту, це удар по кишені кожного українця, тому що послаблення курсу гривні – це є наслідком неефективної діяльності «Укрзалізниці», яка сьогодні перетворилася на вузьке горлишко української економіки. Тобто є попит на продукцію українських виробників за кордоном, але через те, що «Укрзалізниця» не може перевезти ці товари, зриваються контракти, країна не отримує експортну виручку. Це абсолютно неприпустимо. Ця політика штовхає нашу державу в лищата Міжнародного валютного фонду. З такою політикою ніколи не виберешся з цієї боргової прірви. Тому треба цю ратифікувати угоду, але тримати її під щільним парламентським контролем, для того, щоб ці кошти дійсно були ефективно використані на модернізацію «Укрзалізниці», на підвищення її транспортної спроможності. І дуже важливо, щоб для цього була використана праця українців, щоб заплатили заробітну платню гідну, матеріали українські, компоненти, плати українцям. Купуй українське – це засадничий принцип розвитку української економіки, в тому числі транспортної сфери. Будь-яка кредитна угода, якщо ми її укладаємо, вона має сприяти розвитку, а не поглибленню боргової ями. Ну і нарешті останнє, але насправді найважливіше. Важливо, що через «Укрзалізницю» будуть возити. Якщо будуть знову возити необроблену сировину, руду, зерно і так далі, ми будемо завжди бідними, завжди будемо в приймах Міжнародного валютного фонду, інших кредиторів. Україні треба міняти професію, міняти спеціалізацію, ставати виробником і інноватором, а не сировинним додатком у сусідніх успішних економік. Подивіться, 68% європейського експорту – готова продукція промисловості. В Україні 2/3 експорту – сировина не оброблена. Тому радикальна зміна економічної політики, розвиток інфраструктури і підвищення на цій основі доходів українців. Оце шлях до перемоги. Дякую. Останній виступ від депутатських груп і фракцій.